практически, скажу, не то что скандал, а мы здесь решили немножко взбаламутить нашу запорожскую, ну, украинскую эстраду. Пытаемся разобраться, как же отличить настоящую группу Франко от ненастоящей. Ну, либо, не буду говорить, что там это какая-то подделка, либо подтасовка. Просто есть иногда, и это бывает, и это нормально, немножко схожие названия коллективов. Почему так произошло с нашим запорожским коллективом? Вот так вот с утра уже у нас интриги. Сейчас и узнаем у наших гостей. Доброе утро, у нас сегодня в гостях группа Франко. Не просто так они к нам пришли в гости. Если еще не знакомы, благодаря нашей программе, к примеру, «Разговоры» или «Квартирник» с этим коллективом, добро пожаловать, познакомим сейчас. Паша, Катя, Таня, у нас сегодня такой мини-акустический состав. Как говорится, почти по-домашнему в гостях программы «Утро». Ну и, Танюшка, давай тогда разбирайся со своим вопросом. Хотіла сказати спочатку про приємне. Про те, що гурту майже один рік і будете святкувати своє день народження так, на широку ногу. Правильно я розумію? Гурту рік, вже зовсім-зовсім рік. І завтра ми святкуємо свій день народження, 13 серпня, тож всіх запрошуємо прийти до нас. Щасливе число 13 для колективу «Франко». Це буде драйвово, це буде весело, це буде яскраво. Ми там придумали фішок. Тож усіх запрошуємо відсвяткувати з нами. Ну, фішки, ви знаєте, казино запрещено. Це не фішки казино. Наші фішки нормальні. Все буде добре. Фішки приносять добро та радість. Окрім того, можете насолодитися, звичайно, чудовою музикою. І давайте про пошукові системи. Тому що, шукаючи якусь інформацію про ваш гурт, мені видало декілька гуртів, але то все не ви. Скажіть, будь ласка, чому досі немає своєї сторінки або сайту, або як його знайти? І як відличити настоящую групу Франко від тих, які не запорожські? Я думаю, Юра, що всі групи Франко справжні, їх така купа по цілому світу, в Іспанії, там їх просто купа по цілому світу, але вони пишуться по-різному Франко, Франко, я не знаю, я не дуже цікавилася. Ми назвалися так, ми не знали, що є такі назви, і лише потім, коли вже назвалися, вже такі, ага, багато. Вже таких назв є, так. Ну, у них у всіх Франко, через Франко пишеться. Паша, скажи, ти як людина, який представляє медійне пространство Запорожжя, ну, рік назад ви ще об цьому, я думаю, що не задумувалися, це 100%. Относительно недавно у нас произошли змінення в законодательстві, зв'язані з музикантами. Тепер ввели квоти на радіостанціях, квоти по тому, скільки ж має звучать україноязичного продукту в телі і радіоефірах. Як ти вважаєш, правильно, от так от, іскусственно або не іскусственно підтримувати нашу українську естраду? Я вважаю, що неправильно, бо 35% – це дуже мало. То, мені треба було ще більше. 98. Ну, а може бути, тут треба підійти з тієї сторони, що все-таки стоїть просто робити хорошу музику, а музика знайде свого слухача так чи інакше? Ну, напевно, але все ж хотілося б більше української. Хорошо, для того, щоб, ну, ми, во-первых, з вами соблюдали квоту, ну, це шутка. На самом деле, для того, щоб ми ще раз насладились вашим творчеством, давайте попоємо цим утрім ефіром, тому що, ну, не зря же ви проснулись пораньше і вирішили порадувати не тільки нас, але й наших телезрителей. Що це буде за пісня? Це буде пісня, яку дуже полюбляє ваш директор. Так, це буде пісня «Дощ». Это правда, скажу честно, признаемся. Откроем маленькую тайну, потому что действительно наш генеральный директор телеканала ТВ5 является, ну, теперь уже не тайным, но поклонником коллектива «Франко». Минулого разу мы не смогли этого сделать, мы были не готовы, ну, ее выполнять. А зараз как раз можно. Отже, давайте для всіх наших глядачів та для нашого генерального директора виконуємо цю пісню. Проводами і струмом небо похмуре, білі розряди.
усе, що зустрічала. У мені колись заживо бувають спомини між кордонами тихим променем. Відкрий мене добру цього світу. Дощ іде, цілуєш ти серце моє, де зриваються вниз гранітні боги з Олімпу і брива близьких п'є. Дощ іде, цілуєш ти серце моє, де над проводами і струмом небо похмуре, білі розряди лє. Супер. Ну і дякую. Для тих, хто не знайомий, що от так от поіменно з колективом Франко і чим же увлекаються, крім музики, ребята, скажу, що ще от якраз фронтвумен колектива ще і по совместительству є актрисою одного з наших театрів. Скажи, нічого не помінялось, или як от твоє театральне творчество? Не поменялось. Ты в театре Магара, насколько пока я понимаю. Пока не поменялось. Вот скоро аттестация. Посмотрим, может поменяться. Скажи, что ждать нового в театральном сезоне? В театральном сезоне Виктор Васильевич Попов поставит свой спектакль, который называется «Любовь в стиле барокко», афиши висят. Владимир Владимирович Магар. Возможно, как раз легендарный именно в амплуа актрисы можно будет увидеть на сцене театра Магара. Хорошо, можно? Давайте сделаем небольшую паузу. Что у нас впереди, Таня? Я думаю, что уже необходимо дізнатися, что же приготовили нам зірки на сьогодні. До речі, кто вы по знаку зодиаку? Козиріг. А вы? Близнюки. Близнюки. Компактно. Сестер должно быть все одинаково. Все, я зрозуміла. Вдруг ніхто не догадался, я не увидел схожести. Ти ще й дві сестрички. Давайте зараз всі разом послухаємо гороскоп та будемо знати, що нас чекатиме сьогодні. Все получили, заслуженно получили. И близнецы, и козероги, львы, скорпионы. В общем, каждый... Всем по заслугах. Дивись сегодняшний ранку. Каждого что-то сегодня ждет обязательно. И не бойтесь того, что будет происходить. Но мы продолжаем общаться в преддверии предстоящего сольного концерта с нашими друзьями, с коллективом Франко. Ну и хотелось бы, конечно, узнать, что же будет презентовано на вашу годовщину. Это уже будет полноценный альбом, либо полтора альбома, либо просто пока что некоторые зарисовки. Ну, зарисовки нет. Це будуть повноцінні 12 пісень, деякі з яких вже готові, а деякі з яких увійдуть у новий EP, який вийде восени, а деякі ще нікому не показані, нові зовсім композиції, але вже повноцінні пісні. Тобто це будуть сюрпризи для тих, хто прийде вперше, і для тих, хто вже давно знайомий з вашою творчістю. Так, сюрпризи будуть для усіх. Обычно, я Танюшку пропущу з вопросом, оставлю на как десерт закуску. У мене просто ще таке питання з назвою. Як вона саме створювалася та хто її вигадав? Тому що всі мої знайомі, які створюють гурти, у них ціла легенда стосовно назви гурту. Бо це ж так важливо та відповідально. Як до цього? Я би навіть сказав, зараз відбувається, дорогі телезрителі, некий батл, тому що Тетяна і Катя є колегами, тому що что в разных театрах они являются актрисами двух театров. Вот такой вот мини-батл запорожских театров вы слышите у нас в эфире вдруг. Я так открою. Я не разумею. Я рад вас познакомить, актриса театра Магара и актриса театра юного зрителя вдруг. Чего так, чтобы я вас представлю, если вы не знакомите. Потому что мир театралов как-то все друг друга знают, но не всегда. Я просто не разумею одну речь. Что?
Де ти побачив батл у запитання, як ви вибирали назву? Ні, я просто вижу, що ще по названню ти вначале кажеш, а чому таких, як ви, названій много, а чому іменно це вибрали? Не драматизуй. Ні, ми тут акторки, не треба драм. Не хочеться на будь-якому ровному місці, щоб була інтрига, ти ж розумієш. Так, я зрозуміла. Хорошо. Давайте повертаємося до назви. Назва дуже просто. Є пісня, яка, в якій згадується письменник Франко український, і ми її вважаємо нашою візиткою, тою піснею, про, ну, яка написана про гурт. І дуже просто, ми думали, довго-довго думали, але потім вирішили зробити це просто і назвати просто словом із пісні. Це була ідея Паші, до речі. Ну, слово із пісні. Паша, тихо сидить, мовчить, ти розумієш, що я заварив всю цю кашу, а вам тепер розхльобувати. Обично кожен колектив на свою годовщину... Але моя мама каже, що це неправда, що я, що насправді... Підмінюєш факти. Насправді вона виховувала у мені патріотизм і любов до своєї батьківщини. Тож все неспроста, каже моя мама. Обычно каждый исполнитель в свой день рождения приглашает каких-то других певцов, музыкантов, поет с ними, либо просто приглашает со своими сольными номерами. У вас что-то будет происходить? У нас на афіші написано «Спеціальний гість Олександр Мінаєв». Тож так і відбудеться. Це людина, яка знана, яка є вже... Широко, відомою, як говорять, широко відомою, в вузьких кругах. Відомою в вузьких кругах, правильно. От, тож він буде нашим гостем, нашим почесним, який буде нас першим вітати зі сцени. Хорошо, давайте тогда эксклюзивно, как у вас Минаев, только у нас в эфире, группа Франко споет нам еще одну из своих композиций. З ними краще не жартувати. Зараз ти, можливо, і спритний. Та звідки знаєш, що я не відьма? Е-е-е-е-е. За небокраєм вітер мій стебла з квітів зриває. Е-е-е-е-е. Зв'язана воля ними твоя в кулак. Бий терпко соло. Мерна я іди на пій, в очі дивись мені, мужні мій завій. Пий терпко солодкий мій, хімічна ядерний напій, і вибуху тобі колами проводі. Скажи, як добре все відчувати серцем хоробрим. Так, краще, як волю зв'язують втім весь смак. За небокраєм вітер мій стебла з квітів зриває. Може, для тебе з них душу я сплела. Терпко солодкий мій, хмерно я йди на пій, в очі дивись мені, мужні мій заві. Пий терпко солодкий мій, хімічно ядерний напій, і вибуху тобі колами про. Ooh.
колами. Коротко успеваем перед рекламой сказать, что эксклюзивно у нас в эфире сегодня была группа «Франко». И пригласить всех телезрителей уже завтра в клуб «Седьмой док». Во сколько на сольный концерт день рождения группы? О 8 годині вечора. Вечера. Усі а прийдуть утром. В 20:00. Ні, ранку більше не буде, як сьогодні, ні. Хорошо. Ми прокидаємося вночі. Так, за яскравими емоціями. Отже, насолоджуйтесь, не пропустіть таку подію. Ну, а ми переходимо на рекламу.